За останні два роки деякі слова набули для нас сакральних багатошарових значень. Одним із них є слово «повернутися». Хтось хоче повернутися до України, хтось мріє про повернення в рідне місто чи в свій рідний будинок. Усім би нам, я впевнена, хотілося повернутися до звичайного, як ми тепер розуміємо, безтурботного, буденного життя, що в нас було колись. Але для тих, хто вже воює, або для тих, хто тільки йде, це слово окреслює мету і мрію одночасно. У Тихому вечорі сьогодні гурт, учасники якого знають усі грані цього слова. От, Торвальд, я повернусь. Невже це все, коли я став дорослим? Чому навколо світ чужих людей? Невже це все? Я не вивожу зовсім. Чого тепер так швидко час іде? Моє лице, куди поділась посмішка? І де для всіх знайомий той чудак? Невже це все? З якого схожу літака? Коли я став як тінь, чому все так? Я телефон давно не чує друзів, живе лише коли є купа справ. Невже це сон і світ моїх ілюзій, що чогось досягнув і кимось став? Мене несе, і де чи я сильніше? Але тонути зовсім не боюсь. Невже це все? Я так не можу більше. Я хочу в себе і я повернусь. Я Я повернусь.